Коли хтось говорить про особливо жорстоких людей чи режими, чому вони зазвичай використовують слова нацистський чи фашистський, але майже ніколи комуністичний? Звертаючи увагу на незрівняний обсяг страждань, які спричинили комуністи, чому комуніст настільки менш огидний термін ніж нацист? Комуністи вбили 70 мільйонів людей в Китаї, більш за 20 мільйонів у радянському союзі, не рахуючи близько 5 мільйонів українців. І майже кожного третього камбоджійця. Комуністи взяли в рабство цілі народи в Росії, В'єтнамі, Китаї, Східній Європі, Північній Кореї, Кубі і великій частині Східної Азії вони зруйнували життя понад мільярда людей. То чому ж у комунізму не така погана репутація, як в нацизму? Перша причина існує просто велика неосвіченість на тему комуністичних дій. І праві і ліві ненавидять нацизм і вчать його злі історії. Зате і я говорю тут про лівих, не про традиційних лібералів, як Гаррі Трумен або Джон Кеннеді, ніколи не зневажали комунізм. А оскільки ліві домінують в університетах, майже ніхто не вчить про злу історію комунізму. Причина друга нацисти здійснили Голокост. Ніщо не зрівняється з голокостом за ступенем відвертості зла. Схопити практично кожного єврейського чоловіка, жінку і дитину на європейському континенті і заслати їх на смерть це безпрецедентно і не порівняти ні з чим. Комуністи вбили набагато більше людей, ніж нацисти, але ніколи не зрівнялися з голокостом в систематизації геноциду. Унікальність голокосту і справедливо велика увага до нього запевнили те, що у нацизму гірша репутація ніж у комунізму. Причина третя комунізм збудований на теоріях, які гарно звучать. Нацизм ні, він збудований на мерзенних теоріях. Інтелектуали, зокрема, звісно ж, ті, що пишуть історію. Купуються на слова настільки, що вважають вчинки менш важливими за слова. Тому вони і близько не зосередили стільки уваги на жахливих діях комуністів, як зосередили на жахливих діях нацистів вони нехтують злочинами комуністів, списуючи їх на неправильне розуміння справжнього комунізму, але вони вважають звірства нацизму і правильно логічними і неминучими наслідками нацистської ідеології. Причина четверта: німці ретельно виклали усе зло нацизму, взяли на себе відповідальність за нього і намагалися відшкодувати його. Росіяни не зробили нічого схожого щодо жахів Леніна і Сталіна. Навпаки, Ленін, батько радянського комунізму, досі шанується в Росії. А щодо Сталіна, як це висловив історик Росії з Лондонського університету Дональд Рейфілд? Цитую. Люди досі заперечують напряму, чи опосередковано сталінський голокост. Кінець цитати. Хоч Китай виявив найбільшого масового вбивцю в історії і поневолювача їх усіх, Мао Цедуна, але він далі лишається шанованим в Китаї, кожна китайська купюра має на собі його зображення. Поки Росія, Китай, В'єтнам, Куба і Північна Корея не визнають зла, яке вчинили їхні держави під комунізмом. Злочини комунізму залишаться менш відомими, ніж злочини Німеччини під правлінням Гітлера. Причина п'ята комуністи вбивали насамперед своїх людей, а нацисти вбили дуже мало німців. громадська думка світу концепція, що є моральним нонсенсом. Така, що вбивства членів своєї групи набагато менш варті уваги ніж вбивства тих, хто до неї не належить. Саме тому, наприклад, коли чорні вбивають мільйони інших чорних в Африці, не викликає майже ніякої реакції у громадської думки світу. І причина шоста на думку лівих, останньою хорошою війною була Друга світова війна. Війна проти німецьких нацистів і японських фашистів ліві не вважають війни проти комуністичних режимів хорошими війнами. Наприклад, війна американців з в'єтнамцями вважається аморальною, а війна проти корейського комунізму і його китайських комуністичних покровителів просто ігнорується. Поки ліві і всі інституції, які піддаються їхньому впливу, не визнають, наскільки злим був комунізм, ми будемо і надалі жити у морально заплутаному світі. Тим часом всі добрі люди мають зобов'язання перед жертвами комунізму вивчити, що з ними трапилося краще бути вбитим чи поневоленим, ніж світ, який навіть не знає, що ти існував. Я Деніс Прагер. To keep our videos free, click here.